Я щиро вітаю всіх шанувальників гримільйонів на своєму каналі Футбол Сан. Презентую продовження розвінчання радянського міфу про те, як клуби України начебто постачали київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського очками. Мовляв, ще до старту кияни гарантовано мали від кожного українського клубу 3 очки з 4. Продовжую наводити статистику та згадувати, як саме грали динамівці проти команд України. Отже, 1982 рік. «Динамо Київ» – друге місце. «Чорноморець Одеса» – 0-0 та 0-1. «Шахтар Донецьк» – 0-0 та 5-0. «Металіст Харків» – 2-1 та 0-0. «Дніпро Дніпропетровськ» – 1-1 та 0-0. Першими названі матчі першого кола. Якщо Київ заздалегідь домовлявся про очковий запас зі своїми республіканськими молодшими братами в лапках, то якісь дивні договірняки виходять. «Динамо» щосили бореться за третє поспіль чемпіонське звання з московським «Спартаком» та мінським «Динамо». У результаті, завдяки цирку у столичних манежах, підопічні Едуарда Малафеєва обходять пташенят Лобановського на одне очко – 47-46. А українські клуби відбирають у Києва такі важливі 7 очок із 16 можливих. Одеський «Чорноморець» узяв 3 очка з 4, не пропустивши жодного м'яча у свої ворота, а «Дніпро» не програв. І де всі ці дзвінки від всесильного першого секретаря ЦК КПУ Щербицького? Адже на кону стояв престиж усього українського футболу. «Динамо» удруге у своїй історії могло втретє поспіль виграти чемпіонське звання. Чому телефон такого потужного покровителя мовчав в Одесі та Дніпропетровську, та й у Харкові теж, з яким грали у 27-му турі? Та очки команді Лобановського були потрібні як повітря. Щось не спрацювала горезвісна система договірняків Лобановського з українськими клубами, коли цього дуже вимагала ситуація. 1983 рік. «Динамо Київ» – 7-е місце. «Металіст Харків» – 0-2 та 2-1. «Шахтар Донецьк» – 1-1 та 2-1. «Дніпро Дніпропетровськ» – 2-1 та 1-2. «Чорноморець Одеса» – 2-1 та 6-0. Лобановський пішов керувати збірною СРСР, а його місце у «Динамо» за рекомендацією самого полковника зайняв Юрій Морозов. Не описуватиму тут всі нюанси падіння дисципліни в команді. Констатую лише той факт, що сезон був провалений геть чисто. Проте у своїх підопічних в лапках Київ взяв очок більше, ніж минулого 1982 року – 11 із 16. 1984 рік. «Динамо Київ» – 10-те місце. «Чорноморець Одеса» – 1-2 та 0-1. «Шахтар Донецьк» – 1-1 та 2-2. «Металіст Харків» – 4-0 та 2-2. «Дніпро Дніпропетровськ» – 0-0 та 3-1. Повернувся Лобановський, а результати виступів стали ще гіршими. Взято лише половина очок проти українських клубів, з якими, за численними свідченнями очевидців, у Валерія Васильовича все було схоплено. Як бачимо, далеко не все. «Шахтар» не програв, а «Чорноморець» Віктора Прокопенка зовсім двічі покарав Київ. Після закінчення сезону постало питання про перебування в «Динамо» Лобановського. І якщо 1976 року на залишенні Валерія Васильовича у Києві наполягали на верхах української РСР, то цього разу самі футболісти висловили повну довіру тренеру. Лобановський залишився і повів «Динамо» до чергових вершин. 1985 рік. «Динамо Київ» – чемпіон. «Дніпро Дніпропетровськ» – 1-1 та 0-0. «Чорноморець Одеса» – 3-0 та 0-1. «Металіст Харків» – 2-0 та 2-2. «Шахтар Донецьк» – 2-1 та 2-0. Відмінний сезон київського «Динамо», коли було здобуто золото за 2 тури до закінчення чемпіонату СРСР. Як бачимо, Дніпро, який став останніми 3 сезонами однією із головних сил радянського клубного футболу, не забажав поступатися майбутнім чемпіонам, бо сам претендував на високі місця і в результаті фінішував 3-м. А «Чорноморець», програвши у першому колі в Одесі, влітку взяв реванш у Києві. Був дивний матч у Харкові, коли «Динамо» горіло 0-2 та відіграло 2 голи у другому таймі. Це коли Блохіну потрібно було забити 200 м'ячів у чемпіонатах СРСР, і він це зробив у Харкові, коли оформив дубль у ворота місцевого «Металіста». Ось тут начебто є наказ зверху харків'янам пропустити і новому всесоюзному рекорду Блохіна не заважати. Хоча особисто я не розумію, навіщо? Блохін все одно відсутній до рекорду 2 голи забив би, і кияни
незважаючи на можливу поразку в Харкові, стали б чемпіонами. 1986 рік. Динамо Київ – чемпіон. Чорноморець Одеса – 4-1 та 2-1. Дніпро Дніпропетровськ – 2-2 та 2-1. Металіст Харків – 2-0 та 0-1. Шахтар Донецьк – 4-1 та 3-3. Другий чемпіонський сезон Києва поспіль. Золоті медалі були здобуті після фінальної спарки на самому фініші чемпіонату з московськими одноклубниками Едуарда Малафеєва, які також претендували на перше місце – 1-1 і 2-1. З українськими командами Київ зіграв у свою силу, але і тут були незрозумілі та незаплановані втрати очок восени, коли треба було лише перемагати. З Шахтарем якраз незрозумілі 3-3, коли вели 3-1. А ось у Харкові взагалі поразка 0-1. Тобто є подарунки київського «Динамо» українським клубам, але ніяк не навпаки. Хоча гостьова поразка від «Металіста» могла бути віддачею торішнього боргу за рекорд Блохіна. Тож у два чемпіонські сезони спостерігаємо за однією дивною нічиєю «Динамо» у Харкові, коли «Динамо» очко придбало, та Донецьку, де вже очко було подароване «Шахтарю». А так всі результати по ділу. Просто кияни, коли перемагали, були сильнішими за своїх суперників. 1987 рік. «Динамо Київ» – 6 місце, «Дніпро Дніпропетровськ» – 1-2 та 0-1, «Шахтар Донецьк» – 0-1 та 0-0, «Металіст Харків» – 2-1 та 2-2. Команда Лобановського взяла в українських молодших братів в лапках лише 4 очки із 12 можливих. Хтось скаже, що цей сезон не береться до уваги, бо кияни не претендували на золото. А хто про це знав на початку сезону, коли Дніпро перемагав у Києві 2-1, а потім одразу ж і Шахтар у Донецьку 1-0? Та ніхто, ніхто не міг передбачити провалу киян 1987 року. Знову ж таки, де всесильний Щербицький зі своїми наказами? Скажете, почалася перебудова і часи змінилися? Так Горбачовські перетворення розпочалися ще з 1985 року. Але це не завадило «Динамо» двічі поспіль стати чемпіонами. Просто цього сезону хлопці Лобановського видихнулися, чим сповна скористалися їхні українські підшефні в лапках. Знову ж таки, виникають питання. Наприклад, чому в чемпіонатах, де Київ ставав найсильнішим, йому ніхто з українських клубів не допомагав? Може тому, що динамівцям взагалі ніхто ніколи не допомагав? А всі ці розповіді про дзвінки зверху від Щербицького, наприклад, з вимогою програти ЦСКА в останньому турі, щоб Київ обійшов Шахтар у 1978 році і став другим, не більш ніж спроба гірників виправдати свій провальний фініш того чемпіонату. І якщо Щербицький дзвонив тоді, то чому не робив цього згодом? Чому дозволив Шахтарю обійти Київ в 1979 року? Чому не зателефонував у вересні 1982 року до Дніпропетровська та Харкова, щоб ті програли, подарувавши динамівцям такі важливі два очки замість нульових нічиїх, що відбулися? Саме цих двох балів для третього поспіль чемпіонства команді Лобановського тоді й не вистачило. Запитання, суцільні запитання, які відразу відпадуть, якщо просто припустити, що це Щербицький на результати чемпіонату взагалі не впливав. 1988 рік. «Динамо Київ» – друге місце. Дніпро Дніпропетровськ – 0-0 та 2-0. Шахтар Донецьк – 1-1 та 0-0. Чорноморець Одеса – 1-0 та 1-2. Металіст Харків – 3-0 та 1-1. Знову ж таки спостерігаємо картину. Українські клуби ні за що не хочуть ділитися очками з босом. Київ взяв 9 балів із 16 можливих. І набрав у чемпіонаті цілих 43 очки. В інший час це чемпіонське досягнення. 17 виграшів у 30 матчах при 9 нічиїх з різницею забитих та пропущених м'ячів 43-19. Тільки ось річ у тому, що перший радянський клуб на госпрозрахунку, вважає на самоокупності, тобто професійний, пограбований Києвом на своїх лідерів Протасова та Литовченка, йшов чемпіонатом ще потужніше. 18 перемог за 10 нічиїх і лише 2 поразок. Дніпро Євгена Кучеревського зрештою випередив киян на 3 очки – 46-43. За тур до закінчення чемпіонату, забезпечивши собі перший рядок у турнірній таблиці. І знову виникають питання, а де ж високопоставлені боси республіканського значення, які могли одним дзвінком вирішити результати
матчів на користь команди Лобановського. Просто Дніпро того сезону був сильнішим за Київ, хоча в особистих зустрічах і поступився. Динамо йшло по сезону воістину чемпіонською ходою, набравши більше 72% очок. Але у Дніпра крок виявився твердішим – 76%. 1989 рік. Динамо Київ – третє місце. Дніпро, Дніпропетровськ – 1-0 та 1-2. Чорноморець Одеса – 4-0 та 1-1. Шахтар Донецьк – 1-0 та 3-3. Металіст Харків – 1-0 та 0-0. Команда Лобановського знову фінішувала, дихаючи в спину пограбованого Дніпра. Могла допомогти зберегти інтригу боротьби за золото до останнього туру, обіграв у Москві «Спартак» у передостанньому. Після удару Протасова Київ швидко повів, а у другому таймі були червоно-білі голи зі штрафних із шедевром Валерія Шмарова на останній хвилині 2-1. «Спартак» чемпіон 44 очки, «Дніпро» другий 42, «Динамо» Київ третій 38. У матчах з українськими клубами команда Лобановського взяла 11 очок із 16 можливих, з одним дивним матчем у Донецьку 3-3. Шахтар претендував на виліт і у 27-му турі Динамо, яке вже не претендує на золото, явно зіграло з гірниками виставу, яка дозволила залишитися Донецьку у вищій лізі. Тобто очко було подаровано. 1990 рік. Динамо Київ чемпіон. Чорноморець Одеса 3-0 та 2-1. Дніпро Дніпропетровськ 0-1 та 2-1. Шахтар Донецьк 2-0 та 2-2. Металіст Харків 2-0 та 2-0. 13 очок із 16 можливих і жодних дивних матчів. Просто київське «Динамо» було сильнішим за всіх своїх опонентів. З команди по ходу сезону пішли одні лідери – Олексій Михайличенко, Олег Протасов, Олег Кузнєцов, Володимир Бессонов. З'явилися інші – молоді, задирикуваті, як Сергій Юран, Олег Лужний, Ахрік Цвейба та й Олег Саленко теж. Зміна поколінь і складу – серед першості СРСР жодною мірою не вплинули на чемпіонську ходу Києва. Лобановський залишив рідний клуб, зробивши вагомий доробок для першого місця, встигнувши двічі здолати найпринциповішого суперника – московський «Спартак» по 3-1. І саме після від'їзду Валерія Васильовича на близькосхідні заробітки, його пташенята вже під керівництвом Анатолія Пузача на всіх парах попрямували до своєї рекордної 13-ї вершини – не залишивши шансів вдома нікому. Металіст 2-0, Чорноморець 2-1, Памір Душанбе 3-1, ЦСКА Москва 4-1. Розгромивши свого головного конкурента в особі столичних армійців, кияни стали недосяжними для своїх суперників за два тури до закінчення чемпіонату. Який висновок можна зробити з цього матеріалу? Києву часів Лобановського доводилося робити максимум зусиль, щоб виборювати бали у протистояннях із підшефними в лапках українськими командами. Які сумнівні твердження про всесильного першого секретаря ЦК КПУ Щербицького, який міг за дзвінком забезпечити потрібний результат своєму улюбленому клубу. Інакше б Київ із чемпіонства не вилазив кожного сезону. Хоча договірняки були з українськими клубами, але там, як не крути, кияни більше очок дарували, ніж брали. А якщо брали, то наступного року борг повертали, як 1986-го металісту. Тобто, якби не договірняки з українськими клубами, «Динамо Київ» набирало б очок більше, ніж це сталося насправді. До речі, Щербицький пішов на пенсію у вересні 1989-го. А наступного року київське «Динамо» блискуче виграло золото і без свого владного покровителя. Висновки робіть самі, шановні любителі футболу. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.